Вітаю вас на телеканалі ЮА Суми. Ви дивитесь програму «Звіти наживо». Сьогодні у нашій студії звітуватиме виконуючий обов'язки начальника Державної екологічної інспекції у Сумській області Олександр Уваров. Говорити ми будемо про екологічні проблеми на Сумщині, про нагляд і контроль за дотриманням законодавства у питанні охорони довколишнього середовища, а також про результати рейдів та перевірок, які проводила Державна екологічна інспекція протягом 2019 року. Вітаю вас, пане Олександре, у нашій студії. Також сьогодні з нами у студії Дмитро Лазненко, доцент кафедри прикладної екології, керівник Центру прикладних екологічних досліджень Сумського державного університету. Вітаю вас, пане Дмитро, також у нашій студії. До розмови ми також запрошували начальника управління інспекції з благоустрою міста Суми Руслана Голопьорова. Пан Руслан перебуває на лікарняному, однак попередньо був зацікавлений у присутності тут сьогодні. Однак сьогодні, за кілька годин до ефіру, повідомив, що, на жаль, все ж не зможе прийти. Нашим глядачам нагадаю, що ми працюємо у прямому ефірі. Працюємо для вас, чекаємо на ваші телефонні дзвінки. 617-107 телефон прямого ефіру. Якщо ви телефонуєте з області, то набирайте код 0542. Разом з тим ми маємо мобільний номер 050-616-43-14. Телефони час від часу з'являтимуться на ваших екранах, тож будьте уважні і телефонуйте, якщо маєте питання, якщо вам є що сказати. Також дивіться нас на офіційній сторінці у Фейсбуці, а також на Ютубі, ну і, звісно, по телебаченню і на нашому сайті Суми Суспільне Медіа. На офіційній сторінці у Фейсбук ви також можете залишати свої питання до нашого сьогоднішнього спікера. Пане Олександре, перш ніж ми перейдемо безпосередньо до нашої розмови, ми підготували коротку інформацію про те, які функції має Державна екологічна інспекція у Сумській області. Коротко, будь ласка. Державна екологічна інспекція у Сумській області здійснює державний нагляд за дотриманням вимог законодавства щодо екологічної та радіаційної безпеки, охорони земель, надр, охорони атмосферного повітря, охорони захисту, використання та відтворення лісів, раціонального використання, відтворення і охорони об'єктів тваринного світу та водних живих ресурсів, поводження з відходами. Проводить перевірка, складає акти за результатами здійснення державного нагляду. Надає обов'язкові до виконання приписи щодо усунення виявлених порушень вимог законодавства та контролює їх виконання. Надає приписи щодо зупинення дії чи анулювання дозволів, ліцензій на спеціальне використання природних ресурсів, викиди і скиди забруднюючих речовин. Розраховує розмір збитків і втрат, заподіяних внаслідок порушення законодавства. Складає протоколи та розглядає справи про адміністративні правопорушення та накладає адміністративні стягнення. Звертається до суду із позовом щодо обмеження чи зупинення діяльності підприємств і об'єктів, якщо їх експлуатація здійснюється з порушенням законодавства про охорону навколишнього природного середовища. Це далеко не всі функції, але я так розумію, основні. Якщо ще є якісь дуже важливі, то я вас протягом ефіру попрошу додати цю інформацію. І також завжди на звітах ми готуємо коротку біографічну інформацію про гостя для наших глядачів, щоб вони краще уявляли, з ким спілкуються. Отже, дивимось. Олександр Михайлович Уваров народився у 1969 році у Сумах. Освіта вища. У 2001 році закінчив Харківський університет внутрішніх справ за спеціальністю правознавство. Трудова діяльність. У 1987 році працював у модельному цеху дерев'яних виробів на заводі Фрунзе, нині Сумське НВО. З 1987 року по 1989 служив в армії. З грудня 1989 до 1996 працював лісником у Сумському лісництві. Протягом наступних 2 років був економістом у Сумиліфті. 1998-1999 років служив в органах МВС України. З травня 1999 по липень 2007 очолював ДП «Сумський агролісгосп».
У 2007 році 2 місяці був провідним спеціалістом посту екологічного контролю Рижівка. З осені 2007-го заступник начальника Держекоінспекції, заступник головного державного інспектора з охорони навколишнього природного середовища Сумської області. З 17 квітня 2019 року виконуючи обов'язки начальника Державної екологічної інспекції Сумської області. Пане Олександре, далі матимете 5 хвилин, аби розповісти нашим глядачам, розповісти нам, присутнім у студії, а власне, чим займалася екологічна інспекція протягом 2019 року, якими ключовими питаннями, можливо, інший період, можливо, є якісь ще у вас важлива інформація якась є, будь ласка. Дякую. Ну, перш ніж більш детально зупинитися на нашій діяльності, на нашій роботі, я зараз дуже коротко суху статистику приведу. За 10 місяців 2019 року інспекцію здійснено 1393 перевірки, складено 1445 протоколів, з них 85 – це судові протоколи, які передано до розгляду в судові органи. Накладено 340 тисяч гривень штрафів, стягнуто 319, розраховано збитків на загальну суму 14 мільйонів, пред'явлено 163 претензії і позови на суму 12 мільйонів, і подано 2 позови до судових органів про тимчасову заборону зупинку господарської діяльності. Це дуже коротко, це те, що стосується сухої статистики. Це все, так? Тоді я маю питання до вас з приводу кількості працівників у вашій організації. Це вже те питання, яке завжди цікавить багатьох. Зокрема, і наших глядачів, які там, коли виходять екологічні сюжети або програми на екологічну тематику, то це одне із тих питань, де ж працівники екологічної інспекції? Почну зі слова «на жаль». На жаль, в Державній екологічній інспекції в Сумській області працює на сьогоднішній день всього 66 працівників. Із них лише 35 працівників – це ресурсні інспектори, які дійсно здійснюють роботу по охороні та захисту довкілля. На жаль, тому що такої кількості на території Сумської області з тим переліком проблем, які постають перед нами, ну, на жаль, катастрофічно мало і нам не вистачає людей. От не хочете ви про проблеми говорити в звіті, зрештою, це було моє питання ще уточнюючи до звіту, до тих 5 хвилин, які мав пан Олександр, але значно швидше відзвітував. Далі я нагадаю наш регламент. Маємо питання і відповіді. Такий формат у нас буде до кінця ефіру. На питання, пане Дмитро, маєте 1 хвилину. Прошу стисло запитувати у пана Олександра 2 хвилини на відповідь. Таймер ви бачите на своїх екранах. Якщо швидше відповідаєте, то продовжуємо. Якщо відповідаєте довше, то я змушена буду вас зупиняти. Якщо, наприклад, у вас є уточнення вже після того, як пан Олександр відповів, то тоді ми не вмикаємо таймер, але прошу теж коротко і стисло. Це може бути уточнююче питання, це може бути ваша репліка. Отже, пане Олександре, перше моє питання стосується 3 екологічних проблем, топ-3, скажімо так, екологічні проблеми, які є сьогодні на Сумщині найважливіші, і прошу обґрунтуйте чому. Ну, станом на сьогодні 3 основні проблеми. Ну, це дуже, дуже важко визначити безпосередньо 3, бо немає неважливих проблем. Давайте будемо слідкувати правилу, які ви встановили. 3 проблеми, на мою думку, суто суб'єктивна думка, як спеціаліста, як громадянина, як жителя Сумщини, це все-таки поводження з відходами. Це вкрай серйозна ситуація, яка склалася зараз на теренах області. 2 проблема – це все-таки гідрологія області, тобто гідрологічний режим. Для нас, для всіх уже не секрет, не є секретом, що скоро людство буде мати один найбільший клопіт – питна, прісна вода. На жаль, в цьому році
поверхневі водні об'єкти, так само, як і підземні горизонти, вони потерпають дуже серйозно від дефіциту, відсутнє поповнення води. Так, ну і з усіма супутніми проблемами. І третє проблемне питання – це охорона атмосферного повітря, це забруднення атмосферного повітря. Це те, що безпосередньо кожен з нас вживає, і маса проблем, маса болячок у людей саме від того, що ми споживаємо забруднене повітря. Ну, власне, протягом нашого ефіру ми будемо розкривати ці проблеми і причини, і специфіку саме нашої області, саме Сумщини. Давайте тоді поговоримо про полігони твердих побутових відходів. Протягом жовтня, я знаю, що ви перевіряли полігон, куди звозять відходи з міста Суми, це Великобобрицький полігон. Виявили там суттєві порушення, наші журналісти там також побували, і я пропоную подивитися сюжет моїх колег, а потім продовжити. Полігон у Великому Бобрику збудували у 2007 році. Загальна його площа – близько 6 гектарів. На територію полігону нас керівництво не пустило. За інформацією екоінспекції, термін використання другої черги полігону завершився у минулому році. Наразі сюди продовжують привозити сміття із міста. Екоінспекція області називає порушення в експлуатації об'єкта. Серед порушень експлуатації полігону є порушення технології відкачки фільтрату. Також на цьому полігоні було виявлено розміщення великогабаритних будівельних відходів та неперероблених побутових відходів. Але головним з порушень виявлених є те, що полігон вже перевищив свою проєктну потужність. Тобто розрахунковий термін експлуатації цього полігону становить близько 11 років, але на момент перевірки він вже експлуатувався близько 12 років, тобто рік вже перевищено. Крім того, за наданою до інспекції інформацією від проєктно-вишукувального інституту Дніпродіпроводгосп, вони також проводили перевірку і встановили, що повне заповнення цього полігону до існуючих відміток огороджувальних дамб відбудеться вже у лютому-березні наступного року. Експлуатацією полігону займається комунальний Сумижилкомсервіс. Ми знаходимося в контрольних відмітках, ніяких перевищень не виявлено і немає. Тому полігон працює в штатному розкладі, і ми продовжуємо йти до контрольної відмітки. Тому єдина людина, яка має хист та професійний стан для оцінки діяльності експлуатуючої організації – це проєктант, який розробляв проєкт по полігону, по якому ми працюємо, не екоінспекція. Раз на місяць сюди приїздить проєктант і дивиться за експлуатацією. А про плани будівництва третьої черги є якісь напрацювання? Або я експлуатуюча організація, будівництвом третьої черги не займаюся. Коли її збудують, мені її передадуть. І коли передадуть, я буду її експлуатувати. Наскільки мені відомо, земля вже є. Проєкт знаходиться на стадії завершення. І якщо я правильно все розумію, то через тиждень він іде на експертизу. Я зрозуміла. А хто цим займатиметься, експертизою, і проєкт розробляється? Управління капітального будівництва. Реакцію міської ради на приписи екоінспекції озвучує начальник відділу санітарного очищення міста. Полігон ще працює, і він не використав всі свої потужності. Згідно ДБН, технічна експлуатація полігона, пункт 3.64 і 3.66 дозволяється проводити відкачку і розпилення фільтрату по тілу полігону, що і робилось кожен місяць. І ці документи були надані інспекції. Зараз розробляється нова схема санітарного очищення міста Суми, в якій заплановане будівництво сортувальної лінії, яка дасть можливість частину твердих побутових відходів відсортовувати і використовувати повторно. Значно зменшиться нагрузка на полігон, що дасть можливість іще збільшити срок експлуатації.
Ми запланували, ми подали документи до пропозиції, верніше свої, на проєкт бюджету слідуючого року і на виділення додаткових коштів з міського бюджету на ці заходи. Пане Олександре, слідкувала за вашою реакцією, коли ви слухали коментарі. Ви посміхалися. Власне, прошу вас прокоментувати те, що ви почули. Якщо у вас є, звісно, коментар. Ви знаєте, я не можу сказати, що ситуація катастрофічна, але ми вже так часто обпікалися на молоці, що дуємо вже на холодну воду. Тому наші фахівці встановили, що на сьогоднішній день ситуація складається така. Тверде побутове сміття складується нижче проєктної відмітки критичної на 1,8 метра. Тобто неважко зробити підрахунки, що полігон вичерпає свої фізичні можливості вже десь в березні наступного року. І знаючи, яким чином відбувається відведення земельних ділянок, проєктування, будівництво, пуск в експлуатацію, я припускаю, що може бути дуже серйозна проблема вже на початку наступного року. Тому наші спеціалісти, відповідно до своєї компетенції, у нас дуже фахові спеціалісти, запевняю вас, вони вважають, що є певні проблеми, і вони вже застерігають міську владу від того, щоб вони заспокоювалися і були аж занадто спокійними. Розумієте, я все розумію і з приводу проєктанта, і з приводу експлуатуючої організації. Я скажу для глядачів, для людей, так би мовити, на пальцях. Якщо на 10-літровому відрі написати 12-14 літрів, туди більше, ніж 10 літрів, ну не влізе, ніяк не влізе, розумієте? Тут це треба розуміти. І дамбу нарощувати, це вже зміни до проєкту, це вже тягне за собою певні наслідки. І правові також. Потрібно в першу чергу виготовляти, робити оцінку впливу на довкілля і здійснювати певні роботи. Уже і починати треба вже зараз. Зараз же це не робиться. Дякую, пане Олександре. Нагадаю нашим глядачам, що ми чекаємо на ваші телефонні дзвінки. Вони мають стосуватися екології роботи екологічної інспекції, вони можуть не стосуватися того, про що ми говоримо, тож телефонуйте, поки ще є час. Пане Дмитро, чи маєте питання на цьому етапі нашої розмови до пана Олександра? Так, я хотів би запитати стосовно полігону. Ну, скажімо так, я також не склонен дуже до оптимізму великого стосовно там своєчасного введення в експлуатацію наступної черги. Ну, дай Бог, щоб воно там все склалося так, як треба, але. І чого нам очікувати, реально, як мешканцям міста, як громаді, яка мешкає на території там поблизу цього полігону, якщо, наприклад, відтерміновується внаслідок якихось внутрішніх, зовнішніх причин введення наступної черги. Що далі? З точки зору, опять же, ситуації фактичного вирішення питання захоронення і з точки зору правової ваших дій і взаємодій. Тобто, зараз пару ще тез. Тобто, у нас же по області є вже ряд прикладів, коли там є переповнені полігони. Ну, і далі вони переповнюються. Може, і нас таке чекає. Ну, буде собі там щось воно переповнюватись. Мешканці цього не помітять. А там якось воно там щось само собою розсосеться, кажуть, чи ні. От роз'ясніть, будь ласка. Ну, і ваші дії, що ви можете, як вплинути? Пане Дмитре, я розумію трошки навіть іронічне питання з приводу тих випадків, що вже були у нас зареєстровані в області. Зараз ми маємо в Рамнах вже полігон закритий, він зупинений рішенням головного державного інспектора з охорони навколишнього природного середовища. Але
але де-факто він експлуатується. Так, він експлуатується вже більш з предосторогами з боку міської влади, але він експлуатується, будучи де-юре закритим. Сміттєвого колапсу, такого, як був, наприклад, у Львові, ми допускати не можемо. Це і санітарно-епідеміологічне благополуччя населення, і інші питання. Але все впирається, пане Дмитре, в політичну волю і в спроможність місцевої влади здійснювати свої функції. Це в першу чергу. Якщо сумська влада не буде вподобатися очільникам Роменщини, пробачте, міста Ромни, то тоді все буде гаразд. Тоді я на якусь дещицю можу заспокоїтися. Якщо ні, тоді дійсно буде призупинка діяльності полігону. І тоді дійсно міська влада буде знаходити місця, де вона зможе, так як львівська влада, розвозили сміття по всій Україні. Ви пам'ятаєте ці всі, це ганебне явище, я вважаю. Якщо міська влада буде тільки планувати на якісь етапи там запровадження роздільного збирання, сортування, переробки, відбору ресурсно-цінних компонентів. Якби це було зроблено ще в 7-8 році, нам би цього полігона вистачило б ще на 5-10 років ще. Але ми бачимо те, що бачимо. Скло ніхто не відбирає, пластик ніхто не відбирає, інші ресурсоцінні компоненти ніхто не відбирає. І все це накопичується в тілі полігону. Дві хвилини вичерпано, і ми маємо телефонний дзвінок. Добрий вечір. Чи ви нас чуєте? Да. Добрий вечір. Представтеся, будь ласка, звідки ви і яке у вас питання? Місто Суми, Прилуха Микола Степанович, житель міста Суми. Скажіть, будь ласка, коли відведуть ливневу каналізацію з Озерця в дитячому парку Казка? Це крийдущий оазіс, це в центрі міста, а гине і качки гинуть, і рибка там гине. І дитячий парк Казка, це ж, як кажуть, майбутнє наших дітей. Дякую вам за питання, ми його почули. Пане Олександре. Ще близько 2 місяців тому наші спеціалісти за скаргою місцевих жителів виїжджали. Вони з'ясували, що дійсно в зливову ливневу каналізацію була на якомусь етапі врізка, і хтось зливає господарсько-побутові стоки. Тобто побутові стоки. Поясніть, будь ласка, це приватний сектор чи це будинок? Скоріше за все, це пов'язано з приватним сектором. Розривати ж ми не можемо, і нам виданий припис обов'язковий до виконання з терміном, мені здається, 15 листопада міській владі, щоб вони з'ясували ситуацію і запобігли попаданню в зливову каналізацію інших стоків. Тобто до 15 листопада ми побачимо, як спрацює міська влада. А після того людям звертатися до вас чи вже до міської влади? І чи ви будете контролювати те, власне, здійснили вони цей припис? Беззаперечно. Це у нас контрольні дати. Ми приходимо і з'ясовуємо, як виконується припис. Пане Олександре, продовжимо питання полігонів. Про інші полігони Сумщини, про їх стан. Загалом, скільки їх у нас в області і в якому вони стані? Я знаю, що перевіряли протягом 2019 року і в Бурині, і в Липовій долині, і в Тростянці. Будь ласка. Протягом 2019 року перевірено 14 полігонів і безліч звалищ, які знаходяться на території сільських селищних рад. Якщо
бути вже до кінця цинічним, то сумський міський полігон Великобобрицький знаходиться в ідеальному стані в порівнянні з тими об'єктами, які знаходяться на обслуговуванні місцевих рад інших населених пунктів. Більш-менш ситуація ще в Шостці, вона така більш-менш керована і більш ситуація така, вона не критична, так скажімо. Всі інші органи місцевого самоврядування отримали приписи на усунення всіх тих порушень і негараздів, які виявила інспекція. І постійно ведеться контроль за виконанням цих приписів. Пане Олександре, я так розумію, що окрім приписів, окрім контролю, окрім оцих всіх дій, у вас більше впливу на них немає. Ну, більш вагомого, скажімо так, у інспекції, я маю на увазі. За невиконання припису притягаємо до адміністративної відповідальності. Якщо... А розмір? Якщо ситуація, на жаль, знову скажу, на жаль, я вже вкотре застосовую цей термін, на жаль, адміністративні стягнення у нас з цього приводу вкрай низькі і вони незначні. В даних випадках ми вважаємо, що невиконання наших приписів з боку органів місцевого самоврядування – це або халатність, або... або навіть зловживання. І ми в таких випадках звертаємося до правоохоронних органів, щоб вони дали правову оцінку і вже з своїми інструментами вже якимсь чином впливали на порушників і на людей, які допускають ці порушення. Пане Олександре, не дуже хочу, щоб ми зараз зосереджувалися в цій програмі лише на полігонах побутових відходів, так? Але все ж, в ідеалі, як вирішити проблему з полігонами? Від чого вона залежить? Це політична воля, це брак коштів, це якісь інші моменти. Це, знову ж таки, так прописане законодавство українське. Як комплексно вирішувати проблему з полігонами і від кого це залежить? Ну, з ваших уст прозвучала ключова фраза комплексно. І від кого це залежить? Це залежить від кожного з нас і безпосередньо від керівників. Є таке добре прислів'я: бажання – це тисяча можливостей, а не бажання – це тисяча причин. І якщо буде політична воля вкупі із свідомістю громадянською, то ніякий брак коштів на це впливати не буде. Кошти знайдуться. І ми всі знаємо, яким чином інколи фінансуються деякі програми. Тобто ну, не можна ставити в один ряд безліч других програм і здоров'я нації, і майбутнє нашої землі. Тобто це... Я вважаю, що тут треба комплексно підходити і мати, перш за все, політичну волю і любов до рідної землі. Угу. І все буде, і все вийде. Дотична тема – сміттєзвалища, але не санкціоновані. Їх у нас в області теж багато. Конкретно ми говорили з вами, що в 2018 році інспекцію виявлено 144 несанкціонованих сміттєзвалища, і це орієнтовно 43 тисячі метрів квадратних, і ліквідовано було тоді лише 54, і це 15 тисяч квадратних метрів. Хочу, аби ми згадали з вами історію кінця травня, початку червня, біля села Стінки, це Верхньосировацька сільська рада, Сумський район, тоді виявили відпрацьовані звалища відпрацьованих люмінесцентних ламп, полімерних відходів. Там була тара з-під хімічних засобів захисту рослин. Маркування було і російське, і окупованих територій. Ви зараз теж бачите їх на своїх екранах. Власне, ми тоді говорили про цю тему, і поліція відкрила кримінальне провадження за фактом незаконного сміттєзвалища на території між селами Стінки та Великий Бобрик. Ми тоді з вами, пане Олександре, говорили, у вас були підозри, що це суб'єкт, який має займатися утилізацією так, цих відходів, але от так він недобросовісно поставився до своїх зобов'язань і просто їх залишив на певній території. Власне, я сьогодні спілкувалася з речницею Нацполіції у Сумській області Ельвірою Біганової. Пані Ельвіра мені повідомила, що справу закрили. Хочу запитати вас, ви тоді шукали того, чия це ділянка і чиї це можуть бути відходи?
Власне, що скажете з цього приводу? Ви знаєте, все впирається в землю, і не нова ситуація із верхньою сироваткою. За відсутності бажання щось зробити, шукають причину. Причину – це не наша земля. Врешті-решт з'ясувалося, що все-таки земля належить об'єднаній територіальній громаді. Відповідно до закону про відходи, саме вони повинні ліквідовувати це звалище. З гріхом пополам, через тернії, через масу проблем, наші виїзди були, наші притягали до відповідальності посадових осіб. Врешті-решт це звалище ліквідовано. І на сьогодні я можу сказати, що там чиста земля. Але хто це зробив? Так і залишилось невідомо. Ну, це вже питання до правоохоронців. Те, що ми з вами, про що ми з вами балакали, це були тільки можемо... припущення і звісно, підозри. Ми їх, як то кажуть, до справи підшивати не маємо права. Пане Дмитро, маєте питання до... Та виникло питання в продовження вашого діалогу, де? От така ж ситуація з небезпечними відходами, які знаходять то там, то там вона не перша, яка якби виникла, де можна навіть сказати, що почти типові ситуації по Україні і у нас в області. Право на поводження з такими відходами мають лише ліцензіати. І в даному випадку, я так розумію, що також ліцензіат якийсь там забрав, кудись їх відвіз. А чи має інспекція якісь інструменти, можливості взагалі відстежувати, чи ці відходи не потрапили під сусідній куст? Може ж вони лежать під іншим кустом, просто перевезли в сусідній район. Громада, ви маєте увазі, да, перевезла? Чи ні, не громада, ліцензіат. Ну, ліцензіат, наприклад, ще. Так. Тобто підприємство показує акти. Ми передали відходи ліцензіатам. А куди вони їх діли? Чи під куст віддали, чи на полігон, чи просто, ну, чи вони спарились? От ми розуміємо, чи ні? Відповідно до норм діючого законодавства, акт форма 2, так звана, акт виконаних робіт, він є доказом того, що ці небезпечні речовини утилізовані або знешкоджені. От. І ми, відповідно до своїх повноважень, маємо тільки дослідити наявність цього всього пакету документів. Якщо це дійсно вивели під найближчим кущем, то це ми, відповідно до того, що це наша, ну, територія нашої області, то ми вже будемо це відслідковувати. Якщо вони вивезли за межі області або вивезли на територію, ну, на потужності підприємства, яке має ліцензію на знешкодження чи переробку, чи утилізацію цих небезпечних речовин, то ну, тоді вже, як то кажуть, і ми вже спокійні. Тобто, можна? Звісно. Тобто, куди дів ліцензіат, ми не знаємо. Ні. Тобто, ми знаємо, що вони передані ліцензіату, ми не говоримо, що вони знешкоджені, просто передані. І коли, куди вони потім ділись, невідомо. Пане Дмитро, ми можемо здійснювати тільки перевірку документального супроводу цих операцій. Фактично перевіряти будь-кого ми маємо або планово, або позапланово. Ну, це така складна історія. І якщо це позапланова перевірка, то там є декілька обмежувальних умов, які перед нами постають. І ми не можемо здійснити перевірку. Ну, а тих ліцензіатів, які хоча б зареєстровані в нашій області, ви їх взагалі перевіряєте? Безумовно, так. Тобто, хоча б їх ви відстежуєте. Цих ми відстежуємо. А якщо з іншої області, то вже на совісті тих, де вони зареєстровані. Так, якщо вони внесені до плану роботи наших колег. Тобто, якщо умовно на кордоні, там з Полтавської, з Харківської або Чернігівської області привезуть до нас в найближче село і все це зроблять, то перевірити тих, хто перебуває в тих областях, ми не можемо, так? Нагадаю нашим глядачам, вже півгодини минуло нашої розмови, телефонуйте нам, запитуйте, поки є така можливість. 050-616-43-14 – це наш мобільний, 617-107 – це телефон нашої студії, стаціонарний і мобільний. Телефонуйте, а ми продовжуємо. Пане Олександре, ви говорили про однією із проблем –
важливих для нашої області є стан водойм, так, водних ресурсів. А в чому це проблема? І це питна вода, це річки, інші водойми. Ви знаєте, це стосується взагалі води. Що стосується поверхневих, ну, давайте будемо по черзі. Так. Що стосується поверхневих водних об'єктів. Цього року, як ніколи, ми вперше зіткнулися з проблемою, що у нас близько 100 об'єктів, поверхневих водних об'єктів, вони мають критичний стан. А таке озеро, як Лебедине, в Лебедині, воно взагалі зникло, як водний об'єкт. Причин тут багато, знову-таки, як ви казали, це комплекс. Несприятливі погодні умови. Цього літа на Сумщині пройшов один дощ. Аномальна спека. Поверхневе випаровування не піддається жодній критиці. Струмки, які підпитують водні об'єкти, замулюються. Замулюються яким чином? Сільськогосподарські підприємства розпахують до урізу води прибережні захисні смуги. І користуються тим, що законодавець дав таку можливість без зміни цільового призначення, бо цільове призначення – землі сільськогосподарського призначення. І незалежно від того, це рілля, сіножаті, пасовища, луки. Для того, щоб отримувати прибутки, розпахуються всі землі майже до урізу води. Атмосферна волога, талий сніг або дощі попадають, зноситься родючий шар, замулюються джерела, і таким чином і це ще зменшення дебиту води. Що стосується річок, дачні садівничі товариства, вони здійснюють забор води для поливу, для зрошування своїх ділянок. Це також мінус. Якщо ми це все спостерігаємо, то із поверхневими водними об'єктами катастрофа. І ще є два дуже серйозних фактори. Коротко, тільки бачу. Дуже коротко. Значить, одне стебло кукурудзи, за оцінками фахівців, витягує із підземного горизонту до 8 метрів глибиною. Від 1 літра до 4 літрів води на добу. Давайте ми просто екстраполюємо. 1 квадратний метр, скільки у нас стебел кукурудзи, скільки тисяч гектарів кукурудзи зараз у нас на теренах Сумщини вирощують. І буквально хвилинку. І що стосується підземних водних горизонтів? Ми видобуваємо вуглеводні і ми видобуваємо артезіанську воду. Образовується гідродинамічна воронка. Закони фізики ще ніхто не відміняв. Можна будь-які закони під себе підтягнути, але пристосувати. Але закони фізики ми ніяк не пристосуємо. Поверхневі підземні водні горизонти, вони переміщаються вниз. Тобто там вакуум відбувається. Розумієте як? От і все. Тут причин дуже багато. Оперуючи фактами, знову ж таки, з інших наших програм, від інших наших гостей, спілкувалися ми з Олександром Маслаком, директором департаменту агропромислового розвитку Сумської області, говорили і про кукурузу в тому числі. Боюся помилитися в мільярдах і мільйонах, здається, все-таки мільярди. Цього року очікували отримати зернових на Сумщині 5 мільярдів, із них 3,6 мільярда – це кукуруза. Мільйони – все-таки мільйони, дякую вам. Але співвідношення зрозуміло – 5 і 3,6. Продовжуючи цю тему, попередньо ми записали відеопитання від фахівця регіонального офісу водних ресурсів у Сумській області Вадим Онісковець. І запитує він теж про маловодність і про те, як цю причину можна вирішувати і, власне, які в нас з цим є проблеми. Будь ласка. Останніми роками для Сумської області є характерною маловодність. І в зв'язку з цим є велика потреба в контролі за використанням водних ресурсів. Також в нашій області є певна кількість орендованих водних об'єктів, завдяки яким можна в певній мірі регулювати водність річок. То
орендарі водних об'єктів для здійснення оренди необхідно оформити, ну, або отримати, необхідно їм встановити режим роботи водного об'єкта, який дає можливість на регулювання рівня води у водному об'єкті, відповідно. В 2019 році дуже мало орендарів звернулися за таким режимом. Це приблизно 15% від загальної кількості орендарів, які на своїх водних об'єктах мають можливість регулювати рівень води. То я хочу запитати, скажіть, будь ласка, яким чином екологічна інспекція здійснює контроль за встановленням цих режимів і за виконанням їх умов? Дякую за запитання. Державна екологічна інспекція відповідно до своїх повноважень здійснює як планові, так і позапланові перевірки. І от в ході перевірок користувачів водних об'єктів як планово, так і позапланово, ми з'ясовуємо всі оці питання. І ви знаєте, дуже часто ми стикаємося із такими з великою кількістю нефахових підходів до того, як користувачі, як орендарі водних об'єктів користуються своїми правами. Це в першу чергу стосується регулювання рівня води. Ну, добре, якщо водний об'єкт, якщо цей ставок знаходиться на річці, якщо це один з об'єктів каскаду. А якщо він наповнюється виключно атмосферною вологою і підземними джерелами? Ми зараз з вами вже бачимо, що рівень підпитки, він зараз критично низький. І навіть якщо каскадні водойми, вони також потерпають, тому що інколи немає переливу через верхній шлюз, через верхню дамбу у твого сусіда, тому що у нього поверхневе випаровування вище будь-яких критичних норм. Тобто люди, які вложили кошти в заробок, в рибу, то вони просто по осені, вони просто спускають свої водні об'єкти. У декого є дозвіл, у декого є режим, і це передбачено режимом. А переважна більшість, вони спускають водні об'єкти і на авось. Може, получиться по весні зібрати поверхневу вологу, а може не получиться. Якщо не получиться, значить я кину це заняття. Значить, нігілізм процвітає, і якраз наша задача державної екологічної інспекції, ну, і кожного інспектора безпосередньо, ліквідувати цей нігілізм, боротися із цією безграмотністю. І ми, відповідно до своїх повноважень, ми притягаємо людей, якщо ми з'ясовуємо, що є якесь порушення, притягаємо людей до адміністративної відповідальності. Якщо незаконний скид, ми обраховуємо шкоду, відповідно до діючої методики, і через суд наказуємо рублем. Про які суми йдеться, знову ж таки, щоб ми розуміли, це вагомі для них штрафи, якщо вже чи це невеликі суми, які для орендарів водою, ну, не відчуваю. Я зрозумів. Це уточнююче знову питання, тому коротко. Я знову на пальцях вам скажу, дуже, дуже приблизно, не хочу зараз в статистику влазити. Ставок близько 10 гектарів, якщо спущено 50% його номіналу від межинного рівня, то це порядка 20 тисяч гривень збитків нараховується. Ну, це плюс-мінус, це я ж вам кажу, це я дуже приблизно. Ну, це вже так, більш-менш, приклад зрозумілий. Щодо ситуації з питною водою, водою в колодязях, знову ж таки, наші глядачі до нас звертаються з тим, що цього року в населених пунктах, в сільській місцевості зникає вода з колодязів. Такі випадки є в Кролевецькому районі, це ті, що відомі нам, так, такі є в Роменському районі. Але є ще одна проблема, неочікувана проблема, ну, скажімо, для нас, навіть нам було, ну, не очікували ми таке побачити, скажімо, так. 5 листопада у селі Стецьківка Сумського району жителі виявили в своїх колодязях воду фіолетового кольору. Знову ж таки, ми маємо сюжет моєї колеги Тетяни Юхти. Давайте подивимось, а потім продовжимо.
зараз можна, да? Олександр Букатін мешкає на вулиці Семеноївка. Чоловік розповідає, зміни кольору води помітив сьогодні зранку. Сьогодні зранку, 5 числа, прийшов по воду. Викачав воду, там марганц, ви бачили. Оце таке сьогодні відбувалося у нас. Ніхто нічого не знає, вчора було добре, сьогодні вже погано. За словами Леоніда Сидоренка, на вулиці, де налічується понад сотня приватних будинків, є три діючих колодязі. У нас на вулиці три, навіть два діючих зараз залишилось колодця. Один колодязь там в початку вулиці кинули кішку, коли закриті ті, ну ляди, бачите, закриті, як вона туди попала, невідомо. Другий колодязь це, ось бачите, що натворили, кинули речовину невідомого кольору. От третій колодязь, де я живу, там теж кинули, я і каток зняв. За словами сільського голови Ігоря Верніченка, воду сьогодні планує відвести до Сумського обласного лабораторного центру на дослідження. Воду набрали з лабораторії, зазвонились, будемо перевіряти, що це за вода, що за аналізи, який вміст, чого вміст, і тоді будемо вже приймати рішення, що робити. То лі хімічні очищати, то лі достатньо буде відкачати воду. Це можуть бути пурпурні сірчасті бактерії. Цьогоріч подібне явище спостерігали в Конотопському районі та на озері Чеха в Сумах, говорить еколог Сергій Шевченко. При наявності оптимальної температури і хоч невеликої частини сірководню, вони починають бурхливо розмножуватись. І сам пігмент пурпурного кольору, який бере участь у фотосинтезі, якраз надає такого кольору. При великій концентрації якраз вода набирає такого відтінку. Ну, найчастіше це в теплий період осені. Або бабина літа дуже тепла, або якщо вересень дуже теплий. Тож, чому так, важко сказати. Ну, саме приурачується саме до цих періодів часу. Якогось впливу, ну, маючи на увазі хвороботворне, вони не мають. Це фотосинтезуючі бактерії, вони отрут не виробляють. Сьогодні ми зателефонували до лабораторного центру, аби дізнатися, чи вже є результати перевірки цієї води. Нам повідомили, що вони не проводять таких досліджень, і вони перенаправили голову сільської ради Ігоря Верніченка, порадили звернутися або до водоканалу, у них є відповідна лабораторія, вони проводять такі дослідження, або ж до криміналістичної лабораторії. Ми чули, що люди побоюються того, що це можуть бути хімічні речовини. Ігор Верніченко, голова Стецьківської сільської ради, нам повідомив, що сьогодні зранку відібрали проби води і тепер їх досліджує лабораторія міського водоканалу і разом з тим паралельно передали цю воду до однієї з лабораторій в Києві. Тобто буде навіть два дослідження. Пане Олександре, в таких випадках чи реагує Державна екологічна інспекція? Якщо реагує, то як? Ну, знову таки прислів'я східне. Кожен баран повинен нести свої повноваження. Відповідно до повноважень нашої лабораторії, наша акредитація знаходиться поза межами досліджень питної води. Тобто є межа акредитації, і ми можемо робити те, що ми можемо робити. Ми робимо гідрохімію. Тобто це фосфати, ортофосфати, нітрити, нітрати, сульфати, важкі метали, ну і так далі. Тобто так. Це гідрохімія, виключно гідрохімія. Угу. Пане Дмитро, кілька хвилин до закінчення ефіру. Чи є у вас питання? Теж коротко стисло. Олександр Михайлович, скажіть, будь ласка, от якщо людина звертається з питань, які в межах вашої компетенції, то скільки часу проходить між зверненням людини і вашою реакцією щодо позапланових перевірок? І як ви оцінюєте ефективність взагалі от ваших таких дій? На жаль, внаслідок того, що наш центральний орган перебуває зараз в такому стані реформування, скажімо так, то ми згоди отримуємо дуже з великим запізненням. І ось нещодавно ми отримали згоду на проведення позаплану на ті запити, які ми надсилали ще місяць тому. Тобто приблизно місяць? Так.
приблизно місяць. Хоча, якщо нормально, то це десь 3-4, ну, до тижня. 3-4 дні. Пане Олександре, закінчується наш ефір, але завжди наприкінці ми даємо гостю 2 хвилини, це його час. Або ж ви можете розповісти нам про нам і глядачам, в першу чергу, про плани екологічної інспекції на найближчий час, на перевірки, позапланові перевірки. Або ж звернутися до глядачів. Я би вас хотіла запитати ще і про можливе реформування ВАС, бо в серпні з'явилася інформація на урядовому порталі, що Державну екологічну інспекцію переформатують або ліквідують і буде створено Державну природоохоронну службу, але дати не були вказані. Що зараз? Чи ви реформуєтеся, чи не реформуєтеся? І чи потрібно вас реформувати, знову ж таки, на вашу думку? Дякую за таке запитання. Буду дуже коротко і стисло. Наша ліквідація, дякувати Богу, відміняється. 14 жовтня вже була постанова Кабміну щодо відміни нашої ліквідації. Ми зареєстрували в Державній регуляторній службі таку заяву. Щодо реформування. Державна природоохоронна служба потрібна. Потрібна концентрація в одних руках всіх контролюючих функцій щодо природних ресурсів. Але станом на сьогодні нормативна база, яка повинна бути, яка повинна обслуговувати нашу роботу вже в якості природоохоронної служби, вона ще не готова. Тому керівництво країни, виконавча влада, все-таки прийняли правильне рішення відтермінувати нашу ліквідацію і переформатування Державної екологічної інспекції в природоохоронну службу на деякий час. І ми будемо сподіватися, що наші думки, наші пропозиції будуть почуті і природоохоронна служба буде працювати, нова природоохоронна служба буде працювати ефективно. Пане Олександре, хочу подякувати вам за нашу сьогоднішню розмову, хочу подякувати пану Дмитру. Як на мене, вийшло змістовно, цікаво, замало часу. Дуже коротко скажу, що ми не встигли. Я ще хотіла поговорити про самовільний поруб лісу. Цього року ви передали матеріали і було відкрито кілька кримінальних проваджень по фактам самовільного порубу лісу. Свеське лісове господарство, там збитки на суму 5 мільйонів 820 тисяч гривень. В Дохтирському лісовому господарству збитки на суму 3 мільйони 515 тисяч гривень. І там є ще приклади. І не встигли ми з вами поговорити про забруднення земель нафтовиками. Тому я вас запрошую до нас на програму «Тему дня» поговорити про ці випадки і про цю вашу роботу, про те, що не встигли, але це вже буде. Ви знаєте, все в одній програмі вмістити так дуже складно. Але ми ще зустрінемося. Пряч коня і трепетну лань, але дуже сподіваюся, що ми ще будемо зустрічатися. Дякую всім присутнім. Нагадаю глядачам, ми говорили сьогодні про роботу Державної екологічної інспекції у Сумській області. Залишайтеся з телеканалом ЮАСУМИ. Побачимось.